Ну що, ви плануєте виграти цю партію? Я планую. Тепер скажи, що підписуйтесь на цей канал. Там де? Покажи. Все хорошо. Підписуйтесь на цей канал. Я підписуюсь. Не ти підписуйся, а щоб люди підписувалися. А я йду тебе зараз знімати. Давай. І пана Нижника зараз знімаю. Це наші ветерани, яким вже давно за 50 лет. І дають чосу. З ким? Зараз, 2 секунди. Так, треба йти грати.